Важливо розуміти, що внутрішні ресурси – це як запас кисню у легенях. Вони забезпечують автономну лише на певний час, допоки людина не знайде нові джерела поповнення. А що жінкам наразі це потрібно, довела зустріч, що організували спеціалісти Центру соціальних служб. Кожна з них прийшла із своїм запитом. Ми жінки, нам потрібно десь виплескувати свої емоції. І коли є люди, які правильно направляють нас, і то, звичайно, що краще прийти і тут запитати. Бо в нинішнє время дуже тяжко справлятися з усім. Треба пробувати щось новеньке, тому що ми зараз духовно розвиваємося, для цього нам це все потрібно. Я зазвичай стараюсь не пропускати, я патронатний вихователь, беру діток тимчасово в родину, які попали в складні життєві обставини, і хочу почути щось нове, хочу почути все, що, які напрацювання там у нас є, європейські, щось таке, що я сама не можу дістати. Хочу, щоб мені зараз тут дали поштовх, я можу там 3 місяці спокійно і вже так, на цим працювати. Мотивація дуже проста, особистий ріст, а це завжди здорово, тому що якщо я щаслива, то всі біля мене щасливі. От до цим щастям я сюди і прийшла. З яким ресурсом більше саморозвиток, самоудосконалення? Те, що нам зараз потрібно. Конче не вистачає. Потрібно. Не вистачає, так. А весна надихає? Надихає. Всі, хто прийшли на зустріч, навіть не цікавились темою. Вони твердять, були впевнені, що це те, що їм потрібно. По-перше, вони знають рівень заходів, що проводить Центр соціальних служб. По-друге, йшли на ім'я Людмили Подвиг. Вона родом зі Сміли, але тривалий час уже живе в Одесі. Тож, кожна зустріч із нею у Смілі – це як подарунок своїм землякам. Зрозумійте, ми відгукуємося на серця, на вібрацію нашого серця, що ми задумали з тобою. Ми задумали, що це має весна і відновлення. Радість від творення, ресурс, чому жити, заради чого жити і як жити. Важко, але варто. Людмила Подвиг дуже багатогранна у своїй діяльності. Вона і трансформаційна тренерка, і еніопсихологиня, і стилістка, і авторка навчальних програм з психології іміджу, ведуча трансформаційних ігор, спеціалістка по роботі з МАК, енергопрактик. Зранку, бо я така, що дати дівчатам, щоб було ресурсно. Що? І я хочу сказати так, я ж кажу, я одеська смілянка, да? У нас сьогодні буде 3 частини зустрічі. Перша – повчальна, трагічна, така, щоб ми мінорна частинка. Друга буде інтелектуальна, щоб ми трошечки включились. А третя – це буде саме практика. І я хотіла, щоб я сьогодні менше говорила, а більше включилися ви. А що буде на виході? Ви вже якраз і поділитесь. Цю інтригу я все-таки залишу до кінця. Я дійсно вірю в те, що від кожного з нас залежить те, в якому світі ми будемо жити. І мені дуже приємно спілкуватися з людьми, які зі мною на одній хвилі. Є ті, що хочуть, да, бути на одній хвилі, але десь недостатньо знань. Є ті, в кого ці знання є, але вони ще не пробуджені. І я саме для того, що буду з вами розповідати, пробуджувати в собі, пробуджувати вас. Чому? Бо коли ми саме в колі, нас підіймаються просто ця сила, яка в тисячі, мільйони разів сильніша. І я сподіваюся, що сьогодні ми дійсно зробимо цю магію і відчуємо, що ми, дівчатка, можемо робити, по-перше, для себе, бо я в себе головна, а по-друге, з яким настроєм, з якими відчуттями всередині ми вийдемо в оточуючий світ. Сяю я, сяє все навкруги. Сьогодні зустріч була в камерній атмосфері з невеликою кількістю учасників. Тож ми не стали заважати дівчатам наодинці з собою пройти енерговідновлюючі практики. Але такі заходи будуть проводитись на базі цієї точки спільно від ЮНІСЕФ і надалі, запевнила директор Центру соцслужб. Я дуже рада, що є люди, яким цікаво зрозуміти, чому відбуваються певні події, яка в них програма і як можна в цій програмі змінити майбутнє. Реально ми можемо змінювати майбутнє, але ми просто не знаємо, як це робити. І коли у нас є підказки Всесвіту, підказки оточуючих, підказки людей, які поряд з нами, це є наші учителя, це є наші наставники, і ми від них беремо якусь інформацію. Чому тут з нами? Тому що ми бачимо, що багато батьків, багато дітей звертаються до нас, і на превеликий жаль, невміння спілкуватись, невміння знаходити ресурс, невміння бути цікавим для дітей, для
свого партнера в родині. Це ті проблеми, які породжують великі складнощі. Мабуть, ще якимось наповненим, да, не вистачає жінкам. І ми бачимо, що якщо ми додамо таку хорошу, приємну мотивацію, якщо люди зустрінуться з цікавими особистостями, якщо люди приймуть для себе можливість вчитися в будь-якому віці, в будь-яких обставинах, однозначно у них буде прогрес, і суспільство буде розвиватися і в хорошому напрямку. Ми дуже щасливі, що є такі можливості, крім яких соціальних негараздів, працювати над створенням позитивних настроїв.